Петро Коцюн, президент національної компанії «Енергоатом», з нами зараз на прямому зв'язку. Доброго вам ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Яка ситуація сьогодні складається навколо Запорізької атомної електростанції? Чи є живлення, так, про яке от повідомлялося кілька днів тому, потім ці сигнали всі пропадали? Що зараз з енергоблоками? На сьогодні ситуація на енергоблоках. 5 енергоблоків перебувають в холодному стані, вони перебувають в такому стані вже дуже довго. Один енергоблок в гарячому стані, це 5 енергоблок. Живлення було забезпечено від лінії, єдиної лінії, що залишалося в зв'язку з українською енергосистемою, це лінія 750 кВт. Станція фактично знаходилась на цій лінії останні 4 місяці, і 3 дні тому була введена одна резервна лінія, це 330 кВт. І так сталося, що наступну ніч фактично була пошкоджена от та основна лінія, яка 4 місяці станція на ній висила. Да? І ось така ситуація сталася, і був запуск також дизель-генераторів на атомній станції, тобто станція перейшла в режим часткового блокауту неповного, і поки не було заживлено з цієї резервної лінії всі енергоблоки. Зараз фактично живлення поновлено на станції, і на сьогодні вона живеться з двох ліній. Одна 750, інша 330 резервна лінія. Так, але небезпека, ми так розуміємо, все одно залишається саме через можливість підриву, вірно? Дійсно, небезпека на станції велика, і ця небезпека, вона пов'язана саме, перш за все, з перебуванням і з продовженням перебування на станції військових Російської Федерації. Тобто їх кількість там то збільшується, то зменшується. За останньою інформацією, там близько 700 осіб знаходиться військових. І фактично там є і вибухівка, і є зброя, і є всі інші речовини, які не потрібно, щоб вони там були на такому об'єкті. Замінована станція, ми знаємо, що з самого початку вони почали мінувати периметр станції, під'їзні шляхи. І також все, що вони вважають за небезпечне, і за небезпеку фізичного нападу на станцію. Тобто вони мінують там, не зважаючи, чи це важливе обладнання, не важливе обладнання. Якщо вони вважають, що там може бути здійснений напад з того напрямку, тоді вони все це мінують. І ось останнє повідомлення також від ГУР. Вони також не дають нам, звичайно, спокою, тому що це дуже небезпечно, звичайно, якщо там вибухівка зараз знаходиться на дахах енергоблоків атомної електростанції. Ну, я не знаю, чи маєте ви на увазі якраз нові супутникові знімки. Можливо, пане Петре, ви їх бачили. Це супутникові знімки сервісу Planet Labs. І що на них зображено? На супутниках видно появу нових об'єктів на даху 4-го енергоблоку. Якість знімків не дозволяє остаточно зрозуміти, що це саме таке, але як факт мусимо відзначити, що це відбувається. Дійсно так. Дійсно, ми маємо також можливість передивитися ці знімки. Ще інформацію деяку ми маємо. Там ми знаємо, що були розміщені кулеметні гнізда на цих дахах енергоблоків, на деяких дахах. Ну і також ці знімки також можуть свідчити про те, що там може бути в тому числі і вибухівка. Звичайно, сказати не можна по якості тих знімків, які ми маємо, що саме таке там є. Але, ну, звичайно, техногенна катастрофа, яку вони створили на Каховській ГЕС, вона також
дає нам занепокоєння, велике занепокоєння, що це саме вони можуть зробити на Запорізькій станції. Насправді, на Запорізькій станції це дуже складний технологічний об'єкт, і пошкодити його, і навіть якщо ми не говоримо про ядерну радіаційну аварію, що не зачіпаючи ядерний матеріал, якого там насправді дуже багато. Пане Петре, дякуємо вам, дякуємо за коментарі. Петро Котін, президент держпідприємства «Енергоатом», був з нами на прямому зв'язку.